Шановні друзі, продовжуємо свої відеоблоги, відео-журналістські розслідування, висвітлювання село Підгородці, Сколівський район. Ми зараз потрапили на новий збудований міні-футбольне поле. Що можемо сказати? Позитив, що зробили, збудували, але негатив і великий мінус, що вони його не добудували, не доглядають і не доробили. І воно зараз вже йде до занедбання і до руйнування. Що ми побачили, Ігорку? Розкажи двома словами. Ну, от покажи хлопців. Так, давайте ми зараз переключаємо камеру. Покажи хлопців, які зараз тут мали якісь тренування своє, так би мовити. Це є молоді хлопці, футболісти, які тут тренувалися. Так, які займаються. Вони скаржаться на сітку. Значить, що тут, яка тут є проблема? Після масових точкових ударів ця сітка не витримує і вона починає рвати. Чому? Поясни мені, що виходить, що можливо не якісна сітка? Ну, не чи на чому вони зекономили? Ну вона би мала витримувати, чи ну то виходить, що зробили на пару на рік часу, знаєш, чи як? Я думаю, що вона би, знаєш, от що я зауважив, я бачу тут що? Бачимо сітку, так? Так. Бачимо. Так. Ну, уголок такий. Так. Я думаю, що ще би до того всього, щоб ця сітка не рвалася. Не... Хлопці, не журналісти, зараз щось скажете, може. Ходіть, зараз, ходіть, ходіть. Вона би мала бути закріплена якимось чином до конструкції. До тої, до тої конструкції. Тобто її рве, бо вона не прикріплена. Все, є мінус. Хлопці, скажіть мені, що як вас? Та ходіть сюди. Щось скажете чи не скажете? Ну, хлопці стидаються. Ну, дивіться. Що хлопці нам ще дали зауваження? Покажи, що тут дивіться. Мала бути бруківка. Тут мала бути бруківка. Це не хлопці показали. Скільки грошей пішло сюди, на цей стадіон? Ми би хотіли, хто знає, в селі Підгородці. Це лишились матеріали хлопців з того стадіону, так? Що будували? Тобто це пісок і щебінь, чи гравій, як лишився щебінь. Тобто він мав стелитися сюди під бруківку і стелитися бруківка навколо. Так. Ми так зрозуміли, що бруківки немає. Так, хлопці, що тут ще? Світло є? Світла немає. А фонарі є, так ми бачимо. Так. Але вони світло. Не світять, так? Нема світла? Ну, світла немає. Дивіться, фонарі нові стоять, але світла немає. Стадіон не закривається. Ми так, за ним є якийсь господар, може хтось хилінує, якийсь завгоз. Ніхто не дивиться. Був закритий. Ну, взагалі закрито повністю день і ніч. Він був зачинений, ага. Так? Смітників немає. Ми так зрозуміли, що тут якісь футболи, матчі, то люди приходять, немає де викидати, зробили смітник, але ви то прибираєте, ви сказали, що ви все одно приходить час, ви берете мішок і прибираєте. Значить, бруківки немає, покриття неякісне, сітка рветься, сміття, смітників немає, світла немає. Тобто, Рік часу і даному футбольному полі, міні-футбольному полі, і воно не добудовано. Подивіться, електрика тут повністю от такому стані. Ну що можу сказати, сумно. Сколівське ОТГ цього чомусь не бачить, не знає. Просто гроші списані, стадіон побудований, але стадіону немає. Тобто за рік часу його не буде, просто за ним нема господаря. Все, дивіться, зробили вони на бруківку, але бруківку не поставили. Де гроші на бруківку, де є бруківка, нас нині це цікавить. Значить, будемо давати її... Чи в даного стадіону входила бруківка, встановлення, монтаж? Я думаю, що її входила. Ну дивися, вони не доробили. Тобто виходить, що входила. На що тоді вони робили, якщо бруківки немає? Ну, хто... Стало гроші, ну як, що то таке в Підгородці, хто тут краде гроші? Ігор, подивися, що сіткою, покажи людям сітку. Як, рік часу сітку? Від точкових ударів, бо як бачите... Ігор, ну значить та сітка не треба було її сюди ставити, значить... Вона мала би бути хто... міцніша, особливо в діянках, бо тут знаходяться ворота, тут найбільша кількість ударів приходиться так. На частини. Значить, вона би була, мала би тут міцніша і якісніша. Я за бокові стінки нічого не говорю, ну особливо. Ну народ, ну послухайте, ну рік часу ще навіть немає в футбольному полі. Все, він вже в руйнації. Ну що то таке? Що то відбувається взагалі з державою нашою? Я не розумію, чого не доробити до кінця, зробити раз під ключик, запустити. Дивіться, не працює. Дерева ростуть, верби ростуть, бруківки немає. Світло, дивіться, стоять фонарі, вони не світять. Що за жах? Хто це будував? Чому сьогоднішня влада за тим не дивиться? От дивіться, вже ото вже тріскає. Що саме основне і цікаве, що кожна недобудова чогось призводить до її руйнації. От покажи, що тут робиться? Що вже все? Відпало. О, ламаєте, вже відпало. Відпало. Все, ну бачите, ну новий стадіон.
Де господар? Де я нині голова ОТГ? Де нині староста села? Що ви, не того не бачить? Я не розумію, що тут відбувається. Я просто не розумію, що тут відбувається. Дивіться, що? Судячи з цього, дивись, що цікаво. Вони дуже мала кількість цементу. Цементу. Там... Ігор, що? В кишені, значить, щось цемент. Крадуть. От дивіться, що тут. Ну куди зараз вже? Все, все розкладається, все розвалюється. Новий стадіон в селі Підгородці, якого не існує. Вже за рік часу, я думаю, що його вже не буде. А вони нині скорочують, вони нині звільняють, вони завтра все позакривають, всіх позвільняють. Все, спорту нема, освіти нема. Медицини нема. Все, вони каналізації, септики повиводили. Канації нема. А де? Що, куди? Не позакривали люки. Не ну як зараз? Ну, от зараз дитина впаде сюди. Ну, 3 метри, я в шоці. Ну покажи діру. Я в шоці. Покажи. Ну як так? 3 метри. Чому? Де є люк? Де закрито? Чому воно відкрите? Реально, 3-1. І 3 метри другий. Я в шоці. Я не розумію. Ми просто в шоці. Ми просто в шоці, що відбувається в селі Підгородці. А в селі Підгородці відбувається повне занедбання, повалення. Я за село Підгородці думав трошечки інакше. Я думав, що тут набагато... краща картина, оскільки воно... Дві сітка вся подерта. Подивіться, що з сіткою. Все, сітки вже не чого подерта? Має. Бачиш, що вони зліпили із двох кусків? Та то все. Бачиш? То все. Все, влади сьогодні з Колівською АТГ немає. Все. Ну що, ми вам показали стадіон по ваших... А це, звичайно, паркана сітка, Володя. Та паркана сітка, то мало бути спеціально. Ми, звичайно, дивися стандарті, напевно, 1.45 м, а ми в 1.50 м. Ой, бачиш? Боже. Ти зауважив? Зауважив. Звичайна паркана сітка і обтянули нею стадіон. Я в шоці просто. Це просто шок. Тут мала бути індивідуальна сітка. І так. Індивідуальна сітка, стадіонна сітка. Це просто шок. Я шокований. Зекономили і на тому. Це просто шок. Шок, позор і ганьба. Все. Все, маємо, що маємо. Влади не існує. Йде все занедбуду. Молодь немає. За ще рік побігають. І далі вже тут ні сітки, ні стадіону не буде. Саме основне, що сюди виділялися, я думаю, по-любому мільйонів. Хлопці, не знаєте, скільки тут грошей пішло? Ясненько. Ну що, дивіться сторінку Володимира Явдика і ви себе нині побачите. Як вас звати? Ти граєте в футбол? Так. Ясно. Скільки, скажіть мені, ви, вам подобається, добре, що воно є, але ви бачите, що тут ніхто нема господаря, правда? Хотілося б, щоб хтось доглядав, дивився, поправляв сітку, смітники, світло, ви б вечором виходили, правда? Та вечором би. Ви виходите, але темно. Темно, як ви граєте? На сліпо, я зрозумів. Ну ви молодці, молоді футболісти, ви хочете, я думаю, що ви спорт будете підтримувати. Ну нічого, ми хлопці, ми донесемо ту інформацію і ми надіємося, що завтра староста і ОТГ з Колівської вже зроблять тут з тим порядок і докінчать тут всі роботи, світло запустять, сітку. Обов'язково позакривати ті септики, що там не трьохметрової. Щоб там хтось не впав, хлопці. А туди лазили? Лазили вже, так? Це, ну, та, ну там можна і впасти. І от ти можеш впасти і все. Розумієш, ти можеш впасти. А хто туди лазив? Ну та хто лазив? Та? Ну що буде, вже хто лазив чи не лазив, м'ячик впав, ну мусили лізти. Ну що робити? Так. Ну що, хлопці, тримайтеся, ми скоро до вас заїдемо. Все, дякуємо вам, до побачення. Ну що, дорогі друзі, стадіон новий, міні-футбол, міні-футбольне поле в селі Підгородці. Ще нема року, а вже йде на руйнацію. Руйнується. Зараз звертаюся до старости села, звертаюся до голови Сколівського ОТГ. Негайно візьміться за даний стадіон, відремонтуйте, добудуйте, поставте смітники, запустіть світло і зробіть порядок. Закрийте ще септики, будь ласка, бо там реально трьохметрова глибина, септики небезпечні дуже. Тут діти бавляться. Така інформація надійшла, неофіційна, але кажемо, начальник Сколівської поліції побився з юристом, з адвокатом, правозахисником міста Сколе, який лежить нині в лікарні, всі по синяках, начальник поліції сьогодні не вийшов на роботу, не виходить на роботу. Ви собі уявіть, б'ється кулаками, як в 90-х, сьогодні керівництво Сколівської поліції. Це позор і ганьба. Десь в барі на Пасху побилися із адвокатом. Адвокатом. Що сьогодні відбувається? Ну, ми цю тему далі будемо вивчати. Я думаю, позвоню на 102, де сьогодні знаходиться начальник поліції. У нас є інформація, що він руку прикластвує фізичну силу свою поліцейську чи яку до адвокатів. Він сьогодні, рахуйте, вже, як вам сказати,
Він сьогодні є загрозою. Це загроза, це не поліція. Вона має захищати, а вони сьогодні б'ють громадян, б'ють правозахисників, б'ють адвокатів. Це сколівська поліція побила сьогодні юристів. Все, до нових зустрічей і далі буде. Щасливо.